Це справжня історія смаку та любові. Кілометри доріг, гектари полів та лісів. Високі гори і солоні моря. Швидкі річки та спокійні озера. Великі міста і старі села. І найголовніше – неймовірні люди та їхні цінності. Це історія про нашу країну, про її традиції та нові сенси. Це історія про борщ, що єднає.